Вже традиційно щороку навесні очільник Вінниці особисто перевіряє якість доріг міста. 2011-й не став виключенням, адже з початку квітня на багатьох вулицях розпочалися активні роботи по ремонту асфальтного покриття. Зокрема, вони ведуться у двох напрямках – капітальному та ямковому. Для останнього цьогоріч вперше застосовують спеціальну техніку вітчизняного виробництва – автомобіль «Уяр». Його застосування значно пришвидшує ремонт. Багатофункціональна машина дозволяє одразу очищати та пломбувати пошкоджене покриття. Фахівці кажуть, завдяки такому методу вдається зберегти дорогу рівною. На рік вистачить, точно. Можливо, і на більше. Таку технологію у мерії називають більш надійною та дешевою, особливо в порівнянні із методами, що раніше використовувалися при ямкових ремонтах. Ми вибрали абсолютно правильну технологію і підхід, адже ми сьогодні працюємо в умовах обмеженого фінансування. Ми це розуміємо. Тому ми знаходимо сам баланс між тим, що нам потрібно зробити, технології, які потрібно примінити, для того, щоб максимально ефективно використовувати кожну копійку. Інноваційні методи застосовують не лише при ямковому ремонті, кажуть шляховики. Так, на ділянках вулиць Чорновола та Першотравневій проводять капітальну реконструкцію дороги. Для масштабних робіт використовують німецьке устаткування. Дивомашина майже все робить самотужки. Раніше, кажуть ремонтники, таким об'ємом роботи переймалося близько 2 десятків комунальників. Нині достатньо 5. Це щебенево-мастичне асфальтобетонне покриття. Те, що ми укладаємо по наших всіх вулицях, верхній шар. Так що він як будто би сучасний, але ж він не є новим, тому що німці його приміняють його вже при будівництві доріг з 60-х років. Перевіряючи, як покладений свіженький шар асфальту по вулиці Тарногородського, міському голові Володимиру Гройсману довелося позапланово зустрітися зі своїми виборцями. Люди стурбовані тим, що поруч із їхньою багатоповерхівкою один із приватних підприємців вирішив привласнити собі ділянку землі. Заваливши її будівельним сміттям, перекрив під'їзд до будинку. 10 років тут немає, ми проживаємо 10 років в домі. І немає ніяких доріг, ми отут скачемо по цих камінчиках і ніяк ніхто не може нам нічого зробити. Ну, я дивлюся, що прийшла комісія, слава Богу, може якраз зроблять щось нам покраще, щоб ми могли ходити. А освітлення ми зробили. Так, зараз центральну дорогу відремонтуємо. Я думаю, каналізацію побудували. Що ви кажете, що ми не звертаємо увагу? Ну, все рівно. Електрощитову, від вашого будинку каналізацію побудували. Так що Ви щоб побачили, в яких умовах я прийняв місто, то ви Я знаю, можете замовити. а ми ж не знаємо. Ми ж не знаємо, що я тільки що Ми за вас голосували, в основному весь дом Я не голосував. підведу. Так що ви нам поможіть. Я не підведу. До цього не підвів і далі не підведу. Вінничанам, що поскаржилися на незручне сусідство, Володимир Гройсман обіцяв допомогти. В цілому, побаченим ремонтом доріг, мер міста залишився задоволеним. Загалом цього року заплановано відремонтувати 35 тисяч квадратних метрів асфальтного полотна. На це із бюджету міста уже виділили понад 13 мільйонів гривень.